Алла Коваль, місто Чернігів. Місто Чернігів уперше згадується в літописах під 907 роком. З приводу назви міста висловлювалось дуже багато усіляких думок. Почнемо з легенд. Найпоширеніша з них пов'язує назву міста з особою легендарного князя Чорного, який нібито правив містом у 7 столітті. Є легенда про княгиню Чорну, яка кинулася з терема і розбилась, аби не потрапити до рук загарбників. Ще згадують, ніби слово Чернігів звучало колись як Сернігів від слова серна, тоді серни водилися в лісах і було їх багато. Як із Сернігова став Чернігів, невідомо. Назву міста пробували пов'язати з назвою Чорна гора, яка є поблизу, або з назвою Чорний ліс. Була спроба вивести назву міста від імені князя Черленого, Червоного, але назва міста існувала задовго до його князювання в Чернігові, 1202-1210 роки. Висловлювалась думка і про те, що ще до появи письма виникло ім'я чи прізвисько Черніг або Чернех, яке лягло в основу назви міста. Узгодити до кінця всі припущення щодо назви, вважають учені, не вдалося.